Теж я сміюся, у мене така реакція записана. Завжди стримальний момент, я починаю сміятися. Навіть це, що бує, враг виступає. От, і, значить, і мені на душі легко на душі. Але справді я дуже рада, що мене запросили Тетяна Петрівна. Така дуже рада. І саме, бо на фінфаці я виступала, приходила, і тим більше, що ще може коли прийду, але от новий факультет журналістики, і ви близькі мені тим, що ви журналіст. 48 років стажу журналістського. Так, я давно, не до 16, але 48 років. І коли мені справді вже випадало 48 років цього, я зрозуміла, що журналістика помінялася, прийшли молоді. От і особливо це було тоді, коли Буняк якась була в прес-конференції, я прийшла туди і подивилася, всі сидять молоді. І заходить така, як я, тітка, але вона трошки примолодилася, зав'язала тут хвіст на духові, квітку поклала. Я глянула на неї і зрозуміла, що мені треба прощатися і журналістикою, і вже віддати всю себе, значить, літературі. Але справа в тому, що ніколи з цим не можна попрощатися, тому що приходиш у журналістику, ті справді це та професія, яка вимагає, ну як будь-яка творча робота, таланту, по-перше, потім совісті, потім працюватості, потім дуже відповідальності великої перед державою і перед тим, що ти робиш. Байдужа людина, я бачила байдужі, вони вдали, може, там спорт, о, бачите, не погоджується, буде погода. Ну, може, спорт чи як, але не буває. І хочу подякувати цій професії за те, що вона справді зберегла у мені оцю цікавість до життя, відповідальність перед епохою, перед тим, що ти робиш, і вимагала від мене постійної чесності, порядності і реакції на те, що відбувається. Це дуже важливо для мене, було просто як для письменника. От саме із журналістиками вона зробила письменник. Вона не давала мені розслабитися. Вона ніколи не давала мені, що, мовляв, все, це без мене відбувається, на що воно мені не журналіст, значить, це нічого. Ти мусиш постійно бути, тримати руку на життя, як казали раніше. От. І, власне, ця чесність до свого часу ставлення, чесність до цієї професії, яка вимагає журналістика, просто протисаючої чесності від людей. І я справді я пробувала себе і в викладацькій справі, і власне я скрізь, де б я могла, то я отримаю мої енергії, я б могла працювати, не мала працювати. Але журналістика відкрила для мене дивовижні пласти цього життя. Жодна професія не відкриває стільки. Це був досвід, коли я прийшла зовсім маленькою в районну газету. Я здивувалася, що стільки вона відкриває, ти зустрічаєшся з людьми різних фахів. Ти вникаєш у різні сфери, такі, які, ви знаєте, скільки людей, коли десь 60% взагалі поняття немає, в якому світі воно живе. У нього є маленький якийсь світок, а ти ж довкола того, воно його не цікавить. Журналістика вимагає вникатися. Це дивовижна професія, бо це постійно ти слідчий, постійно ти слідопит. Постійно ти відповідальний за все, що робиться, і постійно, значить, ти, а потім вона відкрила ще одну таку. Це людський характер. Я належу до тих письменників, які по-старомодному вважають, що література – це герой. Це справді герой. Згадайте усю літературу світову, кого ви пригадуєте перипетії, там, хто куди пішов, хто з ким бився, то до кого приїхав. На Калінинка, невідомо чого, іде під поїзд. Ні, ви її заботи, да, по цьому. Ви пригадуєте. І ось саме журналістика відкривала такі, таких героїв, такі долі людські, потрясаючі. Бо ти приходиш, ти розпитуєш, і ти бачиш, це герой. Вона мене навчила ліпити людський образ. Вона навчила пізнавати цей образ, давати йому характеристику, реставрувати на себе і на світ. Нема, виявляється,
як кожна людина, навіть ота, що там гиб'є десь в далекому селі, і здавалося, Господи, а ми дивуєш світ, який тобі відкривається, і ти думаєш, Господи, так вона ж більше знає, як я знаю, вона більше пережила, більше відчуває. Оця повага до людей. Я починала дуже рано, бо я поступила в Київський університет, і мені було тоді навіть 17 років не було. І я пішла в районну газету. І мені повезло на редакторів. У нас був тоді Борис Олександрович Шов, він був заступником. Це був дивовижний чоловік. Перший я побачила в своєму житті єврея. І слава Богу, що він був дивовижним. Я в нього викликала, як дитина емоційна, дуже рідко. Він посіли сміятися. Я от заходжу в редакцію, а він починає сміятися. Чим я така була смішна і таке інше. Але він мене навчив тих азів, які ким я досі користувалася. От і йди туди на цю ферму, а степи вінницькі, десь там далі степ дикий починається. І я часом все ще ходила в Кіровоградську область, часом в Черкаську, бо ми так на кордоні. І я не вміла